Безробіття, зруйнована інфраструктура, непідйомні комунальні тарифи і все це під обстрілами. Так живе одне із прифронтових міст Луганської області – Щастя. Поговорити про шляхи вирішення цих проблем приїхав засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Усі подробиці далі. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко приїхав до мешканців фронтового міста Щастя в Луганській області. Населений пункт на лінії розмежування із невизнаною ЛНР. На центральній площі просто у натовпі політик хотів дізнатися про головні проблеми людей, які вже шостий рік потерпають від війни. Водночас представив кандидата від своєї політсили, який буде захищати інтереси мешканців Щастя у парламенті. Я для цього прийшов сюди, я постараюсь все зробити, і партія, політична сила, яку я представляю, ви знаєте її програму, головне її лозунги знаєте, головне – це мир. Потом экономика и все остальное. Естественно, тарифы, да. Когда откроют мост? Да, мост. И еще хочу сказать, если мы взяли бороться, боритесь до конца. Мы вас все поддержим. Да. Поднимите руки, кто за то, чтобы открыть мост? Ой, да все! Хорошо, все ясно. Я считаю, это обращением будем заниматься с завтрашнего дня. Будем делать. Спілкування живе віч навіч. Юрій Бойко передає мікрофон людям, які бажають висловитися. Мешканців цікавить, як встановити мир, знизити тарифи, відбудувати дорожню інфраструктуру, зруйновану війною. І перепідпорядкувати Щастя обласному центру, що дасть можливість поповнити місцевий бюджет. Іменно тут, хоч город називається Щастя, але люди страждають, тому що і тарифи високі, і війна рядом, і дорог нет. И ВЦА вместо города. И люди говорят, что они подчиняются Новоайдарской администрации, деньги остаются там. За справками. В принципе, людей просто обижает вся эта ситуация. И мы, конечно, вернем этот город, чтобы он не только назывался Счастье, но и люди жили счастливо. А с такими девчонками, как здесь, конечно, это можно. Також людей хвилюють амністії для тих, хто брав участь у референдумі. Адже чимало людей зробили це під дулами автоматів бойовиків. А тим часом у регіоні в кількох кілометрах від цієї площі досі тривають бої. І ті політики, які з телеекранів там щось розказують, от пусть приїдуть сюди, в Золотое, сюди, в Зайцево, в Донецьку область, там на лінії, і подивляться, як живуть люди. Потому что они доедут просто. Дорога такая, что доехать невозможно. Людей везде, особенно здесь, волнует тема мира, тема остановки войны. И это для нас ключевое. Мы всю свою политическую деятельность подчиняем только тому, чтобы остановить войну. Мы за прямые переговоры, за то, чтобы вернули наших пленных. Мы все это сделаем, потому что мы не будем бояться за рейтинги. Мы вышли уже на прямые переговоры с Российской Федерацией. Выйдем с непризнанными республиками, со всеми, от кого конфликт. И мы вернем мир в страну, потому что это требование всех людей. Это ключевое, ради чего мы идем в парламент. Наостанок мешканці попросили нардепа не закривати місцеву лікарню, як це передбачено медреформою. Він пообіцяв не допустити цього, навпаки, оновити заклад. За словами мешканців фронтового Щастя, вони чекають Юрія Бойка на її відкритті вже як прем'єр-міністра. Олександр Котов, Дмитро Шилін з Луганської області, подробиці телеканал «Інтер».